Для лікування кісти яйника і при фіброміомі, якщо вона така є. В зеленій планеті є відповідні фітокомпозиції. Аднексан, який лікує запальні процеси у яйниках і лікує кісти. Фемінат, який лікує ендометріози. і фіброман, який лікує фіброми, ви можете взяти фіброман аднексан. Якщо там ще у вас проблема з молочними залозами, можете додати ще масто ден повністю, щоб бути здоровою, спокійною, врівноваженою, життєрадісною, то можете ще додати нормострум і таким чином пролікуватись.